шановного Вадима Марковича Гуцайта. Тому зараз, після цієї нашої презентації, ми хочемо, я особисто, викликати Вадима Марковича на публічні дебати, для того, щоб він продемонстрував свою візію, свою, можливо, програму, подискутувати з приводу наших програм. Ось. І, якби, можливо, він запропонує щось таке цікаве, що і я скажу, що я зніму свою кандидатуру. Хто його знає? Як варіант, я пропоную це зробити на олімпійській базі. Це буде, думаю, символічно. Конче Заспа у наступну неділю. В цю неділю? У наступну, так. Да. 13-го? 13 листопада, неділя, олімпійська база Конче Заспа. Вадим Маркович, запрошую. Подискутуємо, поспілкуємося, можемо вибрати зал боротьби, зал фехтування або просто приміщення, де будемо комфортно спілкуватися. Запрошую всіх представників засобів масової інформації до цього і хочу, щоб ви допомогли донести цю інформацію саме до Вадима Марковича, щоб він не казав, що він про це не знав. Дякую всім за сьогоднішній, за присутність тут. Так, і я хотів би ще додати, перше, блок питань ми зробимо. А, так, так, так. Питань. Також я чув, що один плюс один пропонував Вадиму Марковичу платформу, можливо, ми запропонуємо також. Суспільство більше ще побачить, якщо він відгукнеться. Абсолютно, до речі, так. Да. Саме претензія була з програми «Сніданок» на один плюс один, тому це може бути і їх майданчик для нашої публічної дискусії. Абсолютне питання. Ми до неї точно готові. Так, і перед блоком питань, друзі, хотів би проанонсувати сьогодні о 17 годині на YouTube-каналі.